У лабораторії 3 нових комп'ютери і 8 ось таких плат, які дозволять, до прикладу, розробляти програмне забезпечення для відеоспостереження та сигналізації. А також розробляти серію додатків до айфонів та айпадів. Це обладнання настільки нове, що його ще навіть не можна придбати. Таких новинок немає в жодному університеті Західної України. То це нове апаратне програмне забезпечення, якого в нас до цього часу не було, ми не мали можливості його закупити як університет. Теоретично або на емуляторах їм пояснювали, це показували, але практично вони не мали можливості цього вивчити. Університет вже отримав дозвіл від компанії Apple на розробку додатків до айфонів та айпадів, однак поки що випускники лише починають знайомитися з технікою. На даний момент для під Mac, які ми маємо, вони зовсім мають свою інакшу специфіку, і ми ніколи з ними не працювали, і зараз просто йде як ознайомлення сьогодні у нас. Ну і добре, що є дуже багато будівельних матеріалів, ми по них читаємо і дізнаємося щось нове для себе, як з ним працювати. На другий раз ми вже маємо працювати з якимось конкретний додаток, мінімальний зробити. Наразі такі додатки розроблятимуть 70 студентів-старшокурсників, але згодом кількість подеїв збільшать, та й робота їхня не пропаде. Розробляємо спеціальне віртуальне інформаційне середовище, в яке кожен студент зможе подати свою ідею або свій проект. Завдяки цієї системі віртуальній студент зможе позиціонувати, подати, представити, спілкуватися з експертом з бізнесу, який зможе побачити і в нього цю ідею або купити. Сподаю, впевнені, щоб навчитися створювати якісні додатки, потрібно не більше 2-3 місяців. На даний момент ми вивчаємо програмне забезпечення Apple, а програмне забезпечення Apple, тобто для комп'ютерів macOS, для комп'ютерів, для девайсів, побудованих на iOS, воно зараз справді популярне і використовується в багатьох галузях. Є в університеті і наполеонівські плани. Планується розроблення прототипу системи «Розумний дім» студентам. Що це означає? Тобто, що ця плата може керувати вашим будинком. Мешканець дому може керувати власне цим всім через свій мобільний пристрій. Хоч технології і змінюються зі швидкістю світла, фаховості викладачам вистачає, адже університет запрошує до праці працівників IT-компаній. Приходиться так кожен день слідкувати, читати книжки, переважно іноземну літературу, і знайомити студентів. Ірина Андрейців, Роман Маленький, головні новини Львова.